З 10 по 14 липня делегація з Івано-Франківської області перебувала у Польщі. Заступник голови та керівники департаментів облдержадміністрації, голови адміністрацій Калуського та Галицького районів та голова Галицької районної ради мали можливість ознайомитися з роботою дансько-польського підприємства, щоб пересвідчитися у безпечності, екологічності та ефективності виробничих потужностей і переконатися в перспективності відкриття схожого підприємства на Прикарпатті. А ми організовуємо цю поїздку для того, щоб представники сіл, районів, області побачили наше виробництво тут, на теренах Польщі. Ми запрошуємо людей до такої поїздки, щоб вони подивилися, що власне стандарти по всій нашій компанії витримуються одинакові всюди. Якщо наша компанія хоче розвиватися, вона в першу чергу повинна задумуватися над захистом навколишнього середовища, а це те, що ми робимо. А ви могли пересвідчитися тут, в Польщі, коли сільське господарство розвивається паралельно з туризмом. У разі успішної реалізації даного проєкту на Прикарпатті регіон отримує інвестиційні вливання, велику кількість робочих місць та податків, які залишатимуться в місцевих бюджетах. Прозвучало питання будівництва в нашій області м'ясопереробного комплексу. Звичайно, всі будемо підтримувати цей проект, тому що він, крім інвестиційних моментів, несе за собою робочі місця. Це велика кількість продукції, яка буде споживатися нашими громадянами. І це додана вартість, це ті податки, які будуть йти і в державний бюджет, і будуть залишатися в місцевих бюджетах. На даному етапі компанія розглядає два райони Івано-Франківської області, де для розміщення її потужностей є сприятливі умови – Калуський та Галицький. Тому момент певної, здорової, але все ж конкуренції має місце. Звичайно, мені би дуже хотілося, щоб цей все-таки м'ясокомбінат був побудований на території Калуського району, тому що теж головним завданням, яке ставить перед собою і адміністрація в тандемі із районною радою, це залучення інвестицій. Будівництво м'ясопереробного комбінату для нас це не тільки саме виробництво компанії, але і транспорт, і послуги, буде залучено дуже-дуже багато людей. Кілька районів фактично конкурують сьогодні за те, щоб розмістити у себе таку велику інвестицію, серед них Галицький район. І фактично метою нашої поїздки до Польщі було подивитися на аналогічне підприємство, яке сьогодні працює у Польщі. Умовно, ми конкуруємо на сьогоднішній день за те, щоб отримати цю інвестицію. І те, що ми побачили в Польщі, скажімо так, стимулює нас докласти додаткових зусиль. Я сподіваюся, що компанія «Даноша» прийме рішення про будівництво м'ясопереробного комплексу саме на території Галицького району. Обласні та районні керівники переконані, що відкриття потужного підприємства європейського зразка на території Івано-Франківської області не лише дасть нові робочі місця та наповнення місцевого бюджету, а й позитивно вплине на розвиток інфраструктури загалом.